Два прапори, одна країна, український та кримсько-татарський стяги. Майже півроку мандрували десятками країн та анексованим українським Кримом. До Дня прапора і Дня незалежності вони повернулися до Києва. Доторкнулися до прапорів і наші журналісти. З квітами та у вишиванках небайдужі зустрічають на київському литовищі прапори, які об'їхали ледь не півсвіту. Цей прапор, який прилетить, це прапор єднання, розуміння того, що українці, які там, які начебто виїхали в теплі краї, я маю в виду в більш такі зажиточніші, там де краще, а вони все одно пам'ятають про Україну. І ось вони, теплі обійми та довгоочікуваний жовто-блакитний стяг з Австралії. Пані Стефанія переїхала туди ще в дитинстві, але завжди шанує українські традиції. Не залишилась осторонь і цієї акції. Розповідає, стяг побував також у 7 штатах Америки, в Канаді та Аргентині. Тепер привезла його на батьківщину. Бо ми підтримуємо Україну. Всі, що є у інших країнах, на діаспорах, вони всі шанують наш прапор. Кожний один попробував дати краплю тої любові. Організатор заходу Микола Круцик розповідає, акція «Об'єднані прапором» стартувала ще півроку тому в Ірландії. Охочих долучитися було настільки багато, що світом мандрувало кілька прапорів. Тисячі українців виходили на площі європейських міст та писали свої побажання Україні. Кусочок того духу нашого, який є в нас, неважно, де ми проживаємо. Сам дух того прапора, ви до нього коснетеся, це стільки тепла від тих тисячі людей. Ось той стяг, що об'їхав майже усю Європу. Свобода варта того, щоб за неї боротися. Два прапори, одна країна. У Швеції та Австралії до акції доєднався кримсько-татарський прапор. Голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв розгортає стяг, який проїхав весь окупований Крим. Судак, Феодосія, Сімферополь, підписи мешканців усього півострову. Це консолідація діаспори. Діаспори крымско-татарской, украинской. Потому что у нас очень много общего, у нас стоят одни цели и задачи. И поэтому, чтобы добиться восстановления целостности Украины, чтобы защитить права наших соотечественников, нам очень важно, чтобы были активными наши диаспоры. Лично для меня флаг означает символ. Символ государства, символ народа. Крымско-татарский флаг еще является символом справедливости, потому что крымско-татарский герб, или тамга он называется, он символизирует весы, а весы символизируют справедливость. Український та кримсько-татарські прапори з побажаннями людей урочисто розгорнуть на День українського стягу у центрі Києва. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР.